Доброго дня, 13.30. На ЮА Поділля випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 16 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Не повертати обвинувальний акт прокурору в справі стрілянини біля управління СБУ в області. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Клопотання щодо повернення обвинувального акту подавала адвокат та представниця родин загиблих та травмованих у стрілянині Євгенія Закревська. У клопотанні суд відмовив. Нагадаю, сьогодні відбулось друге підготовче засідання у справі колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора. Наступне розглядатимуть 27 серпня. Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту відносно Крайтера Віктора Михайловича за обвинуваченням вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365 в редакції закону від 7.04.2011 року, частиною 1 статті 119 статті 128 Кримінального кодексу України у відкритому судовому засіданні на 9 годину 15 хвилин 27 серпня 2019 року, приміщенні Хмельницького міського суду Хмельницької області, місто Хмельницьке, вулиця Кам'янецька, 117. До суду викликати учасників судового розгляду. Повний текст мотивованої ухвали оголосити о 14 годині 15 хвилин 20 серпня 2019 року, приміщенні Хмельницького міського суду Хмельницької області, місто Хмельницьке, вулиця Кам'янецька, 117. Ухвала скарженню не підлягає. Нагадаю, 19 лютого 2014 року в результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмовані. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів буде закритий з вечора і до ранку протягом 3 днів, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Миранчак. З його слів, на переїзді виконуватимуть термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту закриє з 19 години до 6 ранку 18, 19 та 20 серпня. Відновити рух транспорту остаточно планують після 6 ранку 21 серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів через населені пункти Олишин, Велика Калинівка, Осташки, Педуси, Водички та автодорогу М-12 Стрий-Знам'янка. Літня археологічна школа розпочала роботу в Полонному. Про це повідомив керівник археологічного табору під відкритим небом Віталій Квашин. За його словами, у таборі щодня проживатимуть до 30 волонтерів, у тому числі і з інших міст України. Бажаючі допомагатимуть археологічній групі, котра розпочала працювати у Полонному з 15 серпня. На території розташовано близько 10 наметів, 10-15 наметів. Зараз у нас по заявкам вже є 10 наметів, там будуть розташовуватись приблизно по 2 людини в наметі буде. Також буде діяти польова кухня. А тут будуть проживати наші волонтери, які будуть долучатися до розкопок. Нагадаю, Полонська об'єднана територіальна громада 3 липня захистила свою роботу та перемогла у проєкті «Малі міста. Великі враження» в управлінні охорони пам'яток Міністерства культури України, каже начальник відділу культури та туризму Полонської міськради Тетяна Ярославська. За її словами, в рамках проєкту археологічна школа і діятиме. Середньовічний фестиваль-ярмарок «Форпост» у Кам'янці-Подільському стартує сьогодні та триватиме до неділі. Організатор Костянтин Пархоменко розповів, що у програмі середньовічний ярмарок, майстер-класи з традиційних ремесел, лицарський турнір, карнавальна хода, концертна програма та квест-ігри. Усе відбудеться на території Старої фортеці. Відвідування фестивалю безкоштовне. На відкритті наша кореспондентка Анастасія Збродова, яка розповість більше про форпост в наших вечірніх випусках новин. «Ритми міста» із такою назвою в Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка британського художника українського походження Сергія Овчарука. Враженнями від його творчості ділиться Тетяна Ворожцова. Усі представлені роботи Сергія Овчарука виконані мастихіном, а не пензлем. Це дуже непроста техніка, дуже треба колір відчувати, тому що імпровізація. Тобто ти починаєш з чогось з голови, але ти ніколи не впевнений, чим воно закінчиться. І от то мене більше всього і везе, така непередбаченість. Тому дуже важко і треба колір дуже вбивати, знаєте, тому що поправити не можна, пензлями можна записати, а тут вже можна тільки все скрести чи спалити, чи порвати. Народившись у Львові, Сергій Овчарук у Хмельницькому провів своє дитинство. Свідоме дитинство 65-го року, до 80-го, поки я не залишив Україну, я провів тут.
і вчився в художній школі. І цього року якраз от зараз думаю, в цей час якраз 40 років, як закінчив художню школу. Так що от ви маєте звіт. На персональну виставку митця прийшли викладачі Хмельницької художньої школи, у якій він навчався. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко каже, у нього особливе відчуття кольору. Є багато різних серій. Це і Лондон, і Венеція. А серія «Ритми міста» вирізняється динамікою міського життя. Імпресіоністично він працює як манера. Імпресіонізм – це окремими чистими мазками, які сполучаються, стоять один біля одного, які на відстані нам дає зображення. І воно виходить таким об'ємним, тому що імпресіоністи казали, що чорного кольору взагалі не існує. І навіть тіні завжди кольорові. І тому на відстані це здається зображено в 3D-техніці. А експресія тут в тому, що все абсолютно в нього живе, рухається так, як він це відчуває, як він бачить. Хмельниччина є домівкою для багатьох творчих людей, для багатьох художників. Він тут навчався і зараз він показує свій талант усьому світові. І нам приємно, що у біографії художника, який виставляється в багатьох галереях, музеях всього світу, картини якого є в багатьох приватних колекціях, так само в багатьох країн світу, в біографії цього художника є стрічка із зазначенням «Хмельницька художня школа». Переглянути виставку Сергія Овчарука «Ритми міста» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 8 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Матчі Кубка України з регбі-7 відбудуться завтра на стадіоні спортивного комплексу «Поділля», повідомляє президент обласної федерації регбі Андрій Лещенко. Ігри розпочнуться о 10-й годині та триватимуть впродовж дня. Наразі на участь подали свої заявки 8 команд, каже президент обласної федерації, та чекають заявок ще 4. Серед учасників – 2 хмельницькі команди «Evolution 7» та «Поділля». Сьогодні Хмельницький футбольний чоловічий клуб 2-ї ліги Поділля проведе на виїзді 4-й тур чемпіонату України з Ужгородом, повідомляє президент клубу Євген Бейдерман. У попередніх 3 турах Поділля має 2 перемоги та 1 поразку і розташовується на 5-му місці турнірної таблиці серед 11 команд. А 20 серпня Поділля проведе матч Кубка України, прийматиме Житомирське Полісся. Переможець пари визначиться у Хмельницькому. Більше новин дивіться сьогодні в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. Мені на цьому настав час сказати вам до побачення.